Сміла у жалобі. Місто сьогодні прощалося зі своїм героєм – бійцем батальйону «Айдар». Євген Войцехівський загинув під час перестрілки у комендатурі міста Щастя, що на Луганщині. Чоловіку було всього 34 роки. На боротьбу з ворогом пішов добровільно. Вдома на нього чекали дружина та двійко дітей. Вікторія Хамаза далі. Ім'я Євгена Войцехівського сьогодні на вустах у кожного смілянина. Для них він справжній герой. Проводжати бійця в останню путь зійшлося ледь не все місто. Тут кожен знав загиблого, як не особисто, то за його заслуги. Рішучий, патріот, гарна людина, справжній чоловік. Визиває сльози на очах у всіх нормальних людей. Ну, що можна ще сказати? Сумуємо. Скорбимо. Святий Боже, святий тільки, святий безсмертний, помилуй. Євген Войцехівський, один із перших у Смілі, вирушив до столиці на Майдан. Революцію Гідності вистояв до кінця. У травні добровольцем пішов захищати країну у батальйоні «Айдар». Там командував взводом «Холодний Яр». У його складі потрапив у засідку терористів на Луганщині. Під час обстрілу чоловік закрив з собою бойових товаришів. За тиждень йому мало виповнитися 35. Мамко ж моя. Висловлюю співчуття глибоке родині, знайомим, близьким, сили, наснаги і віри. Віри в себе, віри в Україну і віри в Бога. Слава Україні! Удома Євгена Войцехівського так і не дочекалася дружина та двійко синів. Старшому лише 5. Він чекав на повернення тата чи не найбільше. Старший той постійно на вулицю вибігав, папа їде, папа їде. Діти любили його. Все завжди обращалися, він завжди поможе, завжди такий товариський був хлопець. До нього наче тягнулась молодь так. І проходить, щоб він не поздоровався, не поговорив. Ну, такий товариський був хлопець. Прощалися з героями з козацькими почестями. Повсюду патріотичні стяги. Біля загиблого – булава. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Євгена Войцехівського посмертно нагороджують відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Трону з героєм його побратими несуть на руках аж до самого цвинтаря. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.